Всім привіт, пише нам Zizin 696. А що мене так слабо видко? Може все має запалити? Мало має мож. Так, момент. Всяк насправді раз має ліпше. Ну, то що тут є? Божечки, я сюди так довго не заходив. Що тут? Скло, вощина. Мільйон туфа. Видиш клітку? Яку клітку? Мільйон гладкого каміння, на що я все приносив? Тут явно повного на то ресурсів. Ну, що буде? Дораз будемо видіти. Дай Боже, добрий день, чесний вчеляди. Якої добрі нам пишуть. Так, привіт, гарного стріму. Дякую. Херлес, Лерс, Вон, Свалфреврен. Йой, я такое не знав повісти. І пенсі, колись давно звідавимося був челядь, як би нам забивати відера. Я хотів би попробувати, бо я такого ще не чинив, було б мені інтересно забити відера. Та люди заголосували, аж убим го забив пчолами. Так, тут їм ще вчинив міста на пчоли. Тут ще вчинив маленько сих. Зачав їм прилажувати таку, знаєте, кліть на забивання. Пак відер такий трьохголовий, чорний монстр. Та лажу той місто на забивання, туйка вчинив ще один шор пчолиних кимаків, яких би було легше пчол плодити. Мали в мене бити ножиці, Учиню ще один шор сих, та напложу ще мільйон пчол, і коли пчол буде дуже много, та ми туйка всьому містові учинимо того відера, знаєш, із піска душ та із трьох відерських тих копончениця. Я то й можу ще поникати? Видав і не можу. То мені треба було б у креативний режим зайти, бо я то поникав. А що мені той хабит убим начинив то? Мені видав угіль хабит. Ні, є в нього угля. Є в нього угля, а не є в нього чого? Кимаків? Не є в нього просто кимаків з дерева. Тут є один дуб на цьому острові. Коротше, як ото? Гінде, кіть видите, там мій тот замок, там моя база, я там живу, а відера буду визивати на цьому острові, недалеко. Що придумав? Маленько не порозумів вопрос, кіть чесно. Що я придумав? Я придумав забивання відера? Такого ще ніколи не чинив? Так, раз можу вчинити хоч 2 кимаки, Та й раз їх тут лишу, бо треба ми... треба ми йти нарубати, значить, дерева. Теоретично має у нього бути дерево вдома. Сергій, здоров! Здоров! Так із голосно написав. Що низьке будемо чинити? Насправді мені би треба ще піти маленько накопати желіза. Та я си так гадав, можемо си і просто покаскувати.
І новоселицю Никодоня не чинив. Та ні, чинили, май мало 4 раз, і лише з тих, за котрі я знав. Май мало 4 раз. Ну. Мені ся видить маленько пролагало було, ні? Вам ся так не видить? Нормально, раз. Дуже ми ся давно не виділися, правду кажеш. Так, я тільки маленько скла чинив, або вже ми скла не треба. Треба ми що? Треба ми дерево. Не знав, кілько ми треба. Видав много. Видав много, дораз будемо видіти. Ну, почав дощ падати, хвала Богу. Маємо його треба. Знаєте, тут і хорусові ягоди, що в ендові ростуть. Я тільки був їну посадив. І вона проросла, або мені з неї ніч не впало. І фактично, коли я тепер хочу мати тут і ягоди, то мені треба засіти в енд, і тут і ягоди десь глядати та принести. А яся на то свищу. Я не йду. Я не буду йти. Ну, ягоди хоруса. Тут і що коли їх і з'їш, та телепортуєшся у рандомного бока. Мусите знати, за куди кажу. Тут із енда. Та так було, ж у мене була лише єдна та косиця, котру можеш посадити. Та я її був посадив, вона виросла, я пак то стяв гет, а з неї ніч не випало. Ну, випало було пару тих самих ягодок, котрі можеш їсти, або косиці не випали. Ну, а так як не випали були косиці, та... Лиш є... мені ще треба точки. А так як не випала мені була ще косиця, та то проблемка. Так, все теоретично може так і лишити. Айно. Та й угіль. Вельми великий проблем. Пак який вже є? Який вже є? Все розмітів. А ти з Барвінка сам? Це ти ся так пишеш. Якся мав, та гиби нормально, або ні на що не мав часу. Дуже бися хотіло би було маленько більше часу. А часу не є. Часу не є ніч. А туйня що? Туйня вощини доста. Слухайте. Та то мож... То мож теоретично дораз все закласти. Айно. Де мото виклав? Сюди виклав, так. А кілько мені їх треба? 20 ото чи много? А камаків лише 11 можу вчинити. Ну добре. Ми поникаємо, кілько буде. Так, що пишете? Тості, здоров! Я вас, Тості, не спознав. Щось у мене на чолові. Чолене. Видите? Це мене якийсь снайпер хоче застрілити. Бо вам дещо лишнього не розказав.
Ні. Ну, сяк у мене буде парадно, видите? Ось. Туйка сяк. 2 шори. 5-5-5. Та й туйка буде так обіймати, гиби. Айно буде таким півкругом. Буде таким півкругом. А туйка у самому центрі цього покладу самого відера. Маленько знаєш писати по-чеськи, а говорити? Це лише писати раз. Так, далі ми що хибити на сесі? А я ще можу насправді вчинити сих. Ну. Треба ми дощок. Сілько? Ні? Де є? 3. 4. 4 ліпше гнич. І все туди вже можеш так відкладувати. Ебдге. Мігалю, здоров. Це не знаєш анекдот за Гюге? Знав. Чув дуже много варіацій анекдота за Гюге, насправді. Не буду знати, яку конкретну версію того анекдота хотіли би сте чути. Розумієте, за що кажу? Бо, ну, анекдот за Гюге він такий, доста аморфний. Я не знав, за котрий епен ви кажете. Хоба. З Діскордась? ПП Мувік. А ви ко такий? Я вас не спознав. Но наконець повставали сесі. Так, це ліпше видав тут держати, бо все було на кучу, так? Повного вня земли треба буде повмітувати. І це є в мене дома ще хоч один шалкер. Мав би бути. Добре. Що будемо чинити? Будемо плодити пчоли. Так, все великі? Все великі, айно. На-на-на-на-на. Що? Псевдонім мусиш стрімити, бо інчак стрілять. Не дуже порозумів, що там хочу повісти, Мітю. Мусиш стрімити, бо стрілять, не айно, бо то-то. Інтересує і це видумане слово, яке ніч не значить. Та, ніч не значить. Відповіли сте вже на свій вопрос. Слово «гюге» ніч не значить. Гюге. Я його придумав у гарячці, було мені дуже весело. Не треба повного собі придумувати. Бо я, видите, але придумав мені одно слово, тепер ся того не можу знебити вже годи. А далі будуть казати, що у нас бесіда придумана, айно? По тому ж я сяк слова придумав. Не маєш много часу никати стрім, но... А я не дуже мав часу стрімити. Видите, низько я тільки у перший раз забив, знає, в який час. Мені ся, видите, послідній стрім був, а чи 2 місяці тепер, у януарові десь. О, ПП Мувік підписаний з часу Факторіо. Фух, то значить треба ще раз Факторіо йти забавити. Того теж давно не було, дуже давно. Факторіо ся засікло головно чого. Бо я не доста на то розумний. Ні, добре. Мало не так. Факторіо просто насправді забирає много часу. Я туди сів був, та й раз утікло ми було кілько 6 годин. Такой на ніч. Такой на секунді. Ану.
Тут тепер була пчола. Де є? Ну, добре. Факторія дуже забира час. І я би хотів у то час інвестувати, айно, або мені його треба... мені його треба десь видкитись узяти. Тот час. А, то малі. Це буде той овод жити? Надіюся, аж ні, бо мені це місто треба на друге. Він кіт сюди зайде та зачне свої порядки наводити. Мені то не треба. Туйка буде раз що друге. – 80 годин у Факторіо ти лише на половині. На половині чого? Там що є сюжет? Це на половині чого ти? У Факторіо є сюжет? Мені се виділо, що просто бавка, як пісочниця, ні? А, ні, там є туторіал. Я бавив туторіал. Він, між іншим, не туторіал, а демо. На Стімові можна було безплатно скачати якраз демку, де лише тот уводний туторіал можеш забавити. Та я, в принципі, туди якраз і стрімив. Так ото було, айно. А не чув йому, бо там був якийсь сюжет. Ну, 80 годин, то, ні в руку. Забава, яка виходить, всі хочуть увидіти в тих гюга, не можуть. Пак, не можуть, як можу увидіти? Все таке є увидіти смисл. Виділи сте да колись смисл? Не виділи сте, а він є. Хотіли би сте учути варіації анекдота того. З цим вам читаво не поможу, бо тут і анекдоти не я придумав. Та що почитав був на тому каналові, то том читав, або я ніч такого не затямив. Та перебачте, і це не філія анекдотів по-закарпатськи. Дюгайте там того газду каналу. Най він вам розказує. Наша ціль туй буде, убись ми забили відера, то треба нам буде дуже-дуже много пчол. Дуже много пчол. І я їх буду ще пак плодити поза стрімом. Я відео кось так забивав. Кось так був забивав, та забрало його було, дай Боже пам'яти, кюко. Много. Там до 1000 пчол у нього було, це що, або то вже і бавка такої не дуже видержувала. Такої вже і бавка не дуже видержувала. Та я буду никати, як воно у мене взагалі буде фунгувати. Так, мені треба ту ще на 2. Та й всього доста. Ще на 2 кимаки мені треба. Значить, 2 сесі. Та якраз... Та якраз 2 сесі. Хоп-хоп-хоп. Супер. Всяко би красиво було, айно. Никайте, файно буде, не? Всяк буде обіймати. А за відера що то? Та, віддівім, як пчолами забивали, віддівім, як забивали його просто руками, віддівім, як його забивали тими големом желізним. То теж можеш просто учинити собі голема та стати та забивати. Ти не ростеш? Так, тут головне дуже сокотитися, убим ненароком не вдарив пчолу.
Юй, може мені туди... то-то. Може мені то-то... Сісі найтуй собі літаут. А я, може, буду плодити косиці звон. Я, може, ліпше буду плодити косиці звон. Бо ще декого ударю ненароком та буду мати біду. Так, сірок прийшов. Сірку, та тут який ти приляжеш, та ми ся не дуже будемо ставати. Я ся не мав куди посунути. Прийшов Мацур, хоче лячи на столові. Ну, Епін він уже ліг. Ну, чекай, найся посуну. Так, в класичному Факторіо треба зробити ракету і полетіти з планети. Ага. А тепер вийшло DLC з космосом і новими планетами. Ну, і це щось похоже на то, як воно фунгує у RimWorld, айно? Ось у RimWorld у вас теж гіби сюжету як такого не є, у вас повна пісочниця, ви собі там строїте варош, то все. Або ви можете виграти бавку лише кіть. Можете виграти бавку лише кіть. То заберете. Чекайте, мені сидить маленько поголосно бавка, ні? Ну, та у тому RimWorld теж ціль учинити ракету і утікти з тої планети Get do Good. Ні? Так. Ну, і Епін у приготовленнях до битки з Відером у мене ще насправді много чого, бо у мене є лише один череп. Відер скелетона, треба ми 3. Так, значить мені ще і так треба буде йти у тот бастіон, а не у бастіон, господичку, у Фортрес. Айно, треба ми буде йти у Фортрес, забивати скелетонів і надіятися, аж випаде. У мене є добича 3 на мечові. Та я, в принципі, шиковно би мав. Можемо так і низько піти. Можемо низько піти в недер, попробувати теж вибити собі ще туті. Мені, в принципі, не страшно йти, в мене доста читава броня всяка. Може, хіба собі якісь ногавиці другі вчиню, це що? Бо всі доста покажені. Треба ми там буде щось золотое теж, ні? Так, сірок хотів лячи, та лігся, він тут лежить. Тут. Під руку ми ліг. Ну, а що взагалі кажу? Айно. Треба ми ще 2 туті черепи. Відер скелетонові. А далі треба ми ще буде... Кампець, ви би не хотіли піти гетвиць. Ну, а далі ми ще треба буде накопати желіза, аби міг учинити маяк. Бо нащо забивати відера, кіт не чинити сипак маяк, айно? А з чого вчинити маяк кіт не з желіза? Якогось другого ресурсу у таких великих об'ємах у мене не є. У мене, в принципі, і желіза ще тільки не є. Я так гуглував, аж треба видав півдруга штовс. Треба півдруга штовс блоків желіза. Це навіть 2,5 щось таке, а у мене лише штовс є. Ну, ось ще много треба. Та може ми дораз підемо маленько желізо покопати, а вать може маленько у недер. Видав ліпше у недер, ні? То буде мало май весело. То буде май весело. Добре, і зараз лишу туди туй. Як нащо мені черепи скелетонів? Бо відера вчинити.
Я буду хотіти маяк, бо, ну, аби якось цей світ був вчинений сугубо діла цього летсплея. Я хотів у ньому починити деякі відео за то, як тепер проходиться модерний Майнкрафт, і як би то було мені, епін проходиться, значить, брати на себе ті визви, котрі учинили і запланували розробники. Бо перед цим туті годи два, що я бавив Майнкрафт, я його бавив так, як мені любило, не творився ані на дракона Вендові, і до Макіму Енд не раз не ходив перед тим. Та хотів їм попробувати, як ото буде пройти Майнкрафт. Ну, не сюжетно, бо тут такого не є, як сюжетка, або узяти нася туті визви, котрі мені насправді дає бавка. І у рамках летсплея, котрий називається Олем забавми Майнкрафт, ми якраз то і чинили. Ож, бравим нася стандартні майнкрафтовські визви, ішов їм у недер, набив їм ватраків, учинив їм ока Енда, знайшов їм Stronghold. У перший раз я знайшов Stronghold, пішов їм у Енд і забив їм шаркань, забив їм дракона. І це у перший раз я то вчинив якраз у рамках цього летсплея усьому світові. І тепер хочу забити Відера. Відер то другий такий моцний бос, якого мені вже треба буде вчинити самому. І на то мені треба три купоні відер-скелетона. І це сандбокс. Я знав. І з передущі 2 роки я його якраз бавив як сандбокс. А тепер хочу попробувати взяти нася туті визви, котрі моджанги теж вклали у сисю бавку. І дракон був єдною з тих визв. Перед цим я 2 роки вибирав не кивати дракона, не ходити в енд до мак. А тепер попробувати його забити. Далося, не було то тяжко. Насправді було то намного найлегко, я собі чекав. А як буде з відером, не знав. Теоретично з відером теж має бути доста легко, або уби ту задачу вчинити як має інтересно, та дорадилися, ож будемо забивати його пчолами. Рунозавто, я тепер сижу туй, чиню косиці, обим наплодив пчол, та вони будуть забивати відера. Боже, тільки розказу. Требася тут сохраняти. Ні, не добрі розумієш. Не ендер дракона, а відера. Ото іншакий моб. Між іншим, я би собі міг на насіння вчинити то. Авать, свистатися. Ага. Закідь паде дощ, та пчоли сплять, даже не никаючи на того, що вони під стріху, на них дощ не паде, або вони ся і так прячуть. Ну йо, не бай. Зараз лишу то дотуй. О. Ще інна. Що ми ще хотіли лишити туй? Кістяний порох. Ідім потихо то. Пойме в пекло. У недер. Йоу, тости, ясно. Розумію тепер якось такий. Видкіть мав бимся догадати, що ти тости без поняття. No, никейт. Дораз.
Йой. Мусив його школувати. Дораз буде. Момент. А як заспавнити шаркань? І в мене тепер Distant Horizon попробує тут все прогрузити. Все, успокоївся? Добре. Не знав, як заспавнити цього, айбо. Коротше, як шаркання заспавнити не знав, айбо. Пісок душ. Айно, та й. Недер. О! Відер кустякова копоня. Ну, може і так видав. Я не знав просто. Я ще не чинив такое нігде. Так, як кажеш? Summon Dragon. Не є такого. О, мож. Йой. Minecraft Ender Dragon. О, супер. Ну, тут є сись враз. Інтересно, вони би ся били між собою. Вони ся не будуть бити між собою, ні? Юй, він рибу забив. Капець. А ні, він атакує дракона. Атакує дракона на правду. Здоровля. Битва титанів. Ну, смисл порозумілись, айно. Тепер, ясне діло, нам інтересно друге. Ну, так. Треба мені золоті ноговиці. Всі нормальні. І що мені ще треба? Так, землю можна справді викласти, мені тільки не треба. Єдного штуса буде медоста, кіть ми там треба буде дещо гадвабний дотик. Мені видав теж не треба. Лишого у серсамі. Так, у мене є діамантовий чекан з оправою, я його знайшов у Енд-Сітіові, кампець. То було читаво. Істивня, в принципі, є, що бо ліпше взяти дещо майіпноє. Може навіть золоту морку взяти. Куриця то на такое май, на супокійний час, можна казати. Та й треба ми, видав, буде зілля огнестійкості 2 штуки. Май мало 2.
А відра з водою мені не треба буде. Та й, в принципі, можемо йти, ні? А що ми ще гонобити треба? Лук у нє є, із фурташністю. Кіть що? Блоки у нє суд. А, там треба камінь? Це не треба камінь, не мусить камінь. З землею буде нормально. Ідім. О, точно, треба насіння викласти, гет. Так, так, так. Так, так, так. Водичку мені там не треба буде, а покручений грибик можеся пригодити. Перший раз хуснуєш русинську клавішницю на комп'ютерові? Ну, станеться й такое. А де то я ходив у ту біду? Ага, ото там. То мені треба через члений ліс. Туди десь іти. Айно, добре. Так. Мені в того бока. Йой, а воно на сесе не сидить. Йой. Босня не кивав. Найся не приказує. Ай, господичку. Здоровля, такере. Ні, все не на коцках. Я ти кажу. Ну, заїдатися з дикунами не добрі. Я в шокові. Це було доста страшно, я вам так оповім. Фух. Добре ж я взяв із собою таку скляничку. Добре ж я ся приладив. Бо дораз бим умер. Ну, і це не хардкорай, бо не хотіло бися стратити другу серсаму, ні? То сись паскудяк був. Чого він такий сильний? Фух, я... Найся не приказує просто, я в шокові. Так, дайте мені минутку. Фуф. Що і це було тепер? Айно, він мене видрулив на лаву. Він мене видрулив у лаву. Малом не умер. Так, нам у того бока добре тямлю. Ну, айно, десь туди. Так, лопату мені віддав, то й не дуже треба буде, а й це мені дуже треба буде. Фух, я в шоковий. Ще, і себе була така глупа смерть.
Це би була така глупа смерть. Ож. Яся дорадив позаїдатися маленько з тим, із дикуном, айно, та й готово. Або я не хотівся з ним задирати. Яся не хотів з ним задирати. Так, як туди йти? Я не дуже і пам'ятаю, як це туди йшло насправді. Серус? Так, щось мені це не любить. Чом си не вчинив туди якийсь нормальний людський тунель? Ну йо. Прийшов їм туди, де був. Як ото було? Як ото було? Ну, туди маю бока треба, точно. Яке зілля безсмертя? Тут не є зілля безсмертя. Тут є зілля огнестійкості. І Єпен то там вихоснував. Убиня просто не пік огінь. Ото далеко не безсмертя. Тогда туди треба мені зайти, не? Поки я туди вже ходив. То десь у того бока. Ай, ну, то в того бока. А як я туди йшов? Бог святий знає. Десь туди? А мені Епен у того бока. Так, я не поняв. Яся гублю? Ні, яся не гублю, мені справді в того бока. То треба просто майдгоріся десь вицобарити. Ай, бо як я туди йшов минулий раз? Так, я не хочу тепер строїтися через це все. Буду йти десь туди, попробую знайти путь. Матір ти солодку. А чого стала гудьба? Хтось знає? Ну, ту їм тепер лиш був. Ага, все, я знайшов проход, куди ми йшов. Так. Я тепер будуся читав багати.
Тепер буду ще читаво багато тут ходити. Такое пережити. Такое пережити, то слухайте не бавка. Що? Який має багатий знак зодіака в Африці? Ну, такое ся дурное звідаєте, водолій, це всі знають. Все знають усі. Ну, то десь тут. О, все, я знайшов. Ну, успіх. Єй, це було не натільки довго і могло бути. Не буду пам'ятати, як конкретно я туди вилізав, бо десь туйко то було. Ай-яй-яй. Добрий день. Еть. Ну, добре. Треба мені, значить, що? Треба мені глядати відер скелетонів. Тут є, наприклад, перший. Всяку бися глядали все, та було б файно. Здоровля. Ну, бо то би було файно, бо вони мені ще свої купоні давали, а не лиш угіль. Як їх глядати? Туйка я колись був. Туйка не є ніч такого інтересного. Ага, вже в мене стріляють. Сюди ходив. Ага, та все, то так їмся вернув, то йдем був. Ну йоу, треба буде просто глядати скелетонів та й забивати їх, хайно. Раз цих близів май много. Лишись вийшов із Майнкрафта, но ні уроку. Но ні уроку. Ви лиш поникайте на цей світ. Я гінде був, гін там, і тудим ходив, а епінці десь витить і прийшов, айно. Недер много майфайної гікої за нього кажуть. Що й бися даже жило. Ай! Ну, припалили ми гузицю. Із якої області? Із області тотальної фантастики. Я з такої області, аж дако не повірую, аж така є. Так, севбом не впав туди ненароком, бо низькось ми вже падали. А де суд? Де суд скелетони? Я тут був. Я тут був, бо гінде викопано є. Гіндика викопано є, то я викопав. Значить, я тут ходив. Закрили. Закрили одня то-то. Закрили одні двері. Айно, з Distant Horizon воно визирати не піло. Бо я собі тепер не можу дозволити включити мільйон чанків рендера. Хоба.
Хоба. Хоба. Йой. Так як у вас тут літат. Ну. Треба ми чорних скелетонів. Де сте? Хочу видіти. Що за дурний? Чого так мало мобів? Ну, ти ся не рахуєш. З вами я ся не хочу бити. О, я чую. Я чув кюстяка. Або я його не вижу. Це хочу зайти на той сервер на 5 минут. Та насправді не дуже. У мене був конкретний план на нинішній стрім. Да, як другий раз. Де суд? Де суд чорний скелетон? І це не фігля. Айбо серйозно? Ого. На. Сятив бися. Марішку, ти зелену. Ти. Все, я в нього трафив, айно. Де суд моб? Де суд чорний скелетон? Пак даже цих, даже близю не є так много і мало бити. Капець, я знайшов максимально безлюдний сись, не бастіон, господичку. Фуртмеся бастіон напрошай, бо це не бастіон, це фортрес. Ну, гінде єден блейз, супер, он єден. Де тут моби? Я думав, що йой, дораз підемо у тото, дораз підемо у недер, буде май весело, будуть якісь іще моби. Ну добре, там спаунер, я так тямлю. Всього бока тако. Ну, я тепер у фортресі. А ну, чекайте, що кажете? Данж спавниться кепсько, мало відкритого простора. Пак, чого? Немало, никай. Сись цілий калідор, тут всяде мож було спавнити скелетонів. Та й вони знають і на плафуніся спавнити хоч де. Тут й немало відкритого міста насправді. Тільки скелетонам, ну, доста є де. Або їх не є. Їх не є. Ай, ну гудь був ключовим на фоні Скайріма. Так май весело. Що? А, гінде простий скелет. А відер скелетів не є. Відер скелетів не є. Ліцензія це T-Launcher. Ліцензія. Суть і другі нормальні лаунчери, не лише T-Launcher. Я, наприклад, тепер сижу з Multi-MC, бо так має легко менеджити мільйон всяких версій нараз у одному місті. Що, Сірку?
Тобі теж не інтересно, не сяк. Кой скелетонів не є, а ти їх глядаш, а їх не є, а ти їх глядаш, а їх не є. Дуже б не хотів трафити у того, у кого не треба трафити. Айно. Там що? Там можу упасти. Пусто. Кампець, це май безлюдний тот. Не бастіон, а й... Зася заговорю. Фортрес. Де суд? Де суд усі? Йо, і що кажете? З відео аби наладити сервер. Я тепер не то. Насправді не дуже мав дяку заходити на чужі сервери. Кажу, у мене є своя адженда на нинішній стрім. Ото не умерти. Не умерти у Недерові. О, Никите, як класно. Туйка ще такий балконик. Я туйка не виходив, ні? Це виходив. Я ну це фінал. Де суд? Реально, що... Айно, що не так? Видите, теж це запримітили. Айно, це... І це щось недобрі. Тут мало бути мільйон чорних скелетів, падати мені так і на голову. Їх не є нігде. Я двох видів за цілий час. Єдного... Єдного десь місяць тепер. Та єдного, ну, руно тепер. Де суд другий? Я в шокові. Де суд чорний скелетон, біхму матір знає. О! О, так і два нараз. Так, угля ми наметали, а того ми не наметали. А в того йде спаунер тих. Йой. Ну, це вже... Мені ся, видите, ж бавка вчула мою здорову критику. І це спаунер близів. А, не це спаунер близів, мені це тепер не треба. Так, тут ще один спаунер близів, айно. Айно, тут ще один спаунер близів. Це мені тепер раз не треба. Туйка мені набивав. Айно, це я тут прятався був. Ну, видиш, не розумієш через слово, що я кажу, а хотів би, бо мішов з тобою на сервер щось там никати. Ні, не сердіться, просто, ну, я запустив стрім, у мене була якийсь план, у мене був, айно, що я низько буду чинити. Ви кажете, ні, пой до мене на сервер. Може, бо договоримося за то на якийсь другий раз. То не мусить бути епін низько, епін теперіка, тим більш кіть у мене, ну, другі плани. Та-та-та. Айбо айно, із спаунрейтом щось недобрі. 3 скелетони сісі, що тут були, їх мало бути много більше, ні? Ну, це щось ненормальне. А, та й ще єдно, аж я той ані єдної ладички не знайшов був. Тямите?
коникав епізод з летсплея, та може буде тямити. Я се все виходив, туйка всяде, я не знайшов ані одну ладичку з дачим добрим. О! Ану, хлопці, будете гонні від мені прийти? Зараз я їм мостик учиню. І зась лише угля. Ну. Айбо вже хоч зачалися спавнити, ні? Якась бракована направду, слухай. Ну, айбо вже хоч декількося заспавнило, вже не ніч. Бо перше було тако й сухо. Тако й нікого. Ну, пойми, всього бока щось прийдемо. З цим калідором. Або мені се видить, що я тут ходив. Я тут був. Сися яма. Я тут був мільйон раз. Я зараз буду ривати. Де тут мої відерскелетони? Я в шоку. Як так? Ой. Що пишете? Кіт не розумів, частину слів. Ага. У голові встроєний у вас перекладач, но хочу видіти. Так, тільки маленько небезпечно. Все ми закладемо гет. Убом пак туди не впав, да, як ненароком. Ні? Ага, вицітім прийшов. Так, простий кістяк, ото такое. О! Гіндіє. А він це задеспавниться, я до нього встигну добігти, як думаєте? Він це задеспавнив? Ні, він це не задеспавнив. Є, бой. А, я думав, що я в нього трафлю. Ну, без копоні, айбо уже хоч якийсь був, айно. О, ще один. Дуже важно, убим їх забивав якраз мечом. Убим їх якраз мечом забивав, а не то. Так, теж раз ніч. Ну. Містер Дрегон, здоровля. Що туйка чините? Що туйка глядаєте? Десь. Дет. Я не за вами низько сюди прийшов. Так, у мене виживання було так само. Попробуй бігати у другі чанки. Пак я так тепер і чиню. Бігав туди-сюди, видиш? Туди мудбіг. Увидів він був. Гентам він був, та увидів його, але туй стояти, та прийшов він був від ньому. Ще один чорний є, лиш всього не хочу бити. Це є у мене якийсь сервер по Майнкрафту. Діма
не є, мого личного не є. Я порозбавлю на коцках. Можеш казати, що коцки то май близько до того, що можеш назвати моїм сервером, бо я там бавлю давно, можеш казати, з самого зачатку. Я розбавив на тому сервері, я вже дали у самобавці, даже так. А до чого я й казав? О, точка. Ага, там спавнери тих. Ого, вони гонить. А, точно, пак це лава, у нього може так само плавати, як і у воді. Та він гиби поплив, бо від горі відділись, та ні? О! Я тобі поміг вилізти, а ти мені навіть не дав ніч стрібного. Поника, що то за коцка? Я не знав, це ти будеш годен загуглувати. А, я в принципі, знаєте що можу? Я можу на коцк дати просто лінк. І це видав буде воно. Олемс. Це, що написав у чат, це був офіціальний канал сервера. Ну так мені це видить. Айбо на коцках там мусить по-нашому знати говорити. Інчак, ну. Інчак, який смисл на той сервер йти? Та-та-та-та-та-та. Ай, ну та що, я туди ацяк буду бігати від чанка до чанка, та никати це будуться спавнити скелетони. Ну, бо раз дуже сухо. Це май пустий цей фортрес, який я колись відів. Я в шокові. Йой. Русинія, то не є вам Сирія, самогонний край. Я сяку співанку ще не чув і не знав, як на неї реагувати. Самогонний край, ну, може бути. Я паленку не п'ю уже годи, айбо... О! Є! Заспавнився! Я його видів. Він там ся спрятав. На! Ого. Пігліни мені помагали, ви виділи? Це перший раз якої. Ні, я видів ще, видів їм кіть на тих нападати, видів їм кіть нападати на хоглінів, на тих, на свинтушів, та пігліни помагають. А бо сись мені поміг забити того скелетона, я в шокові. Вони думали, що вони мої братішки, ники на, братюня, брателло. Цімборику. Пой затанцюємо у вивенець. Ай, ну мав золоту броню. Ну, просто я думав, що ти в золотій броні, та вони просто не будуть тебе атакувати. Я не знав, що не будуть тобі допомагати забивати других мобів, кампець. Ну... І це нова механіка, О, гінде ще один, так. Біжимо. Я вижу трьох! Я ще вижу трьох скелетонів. Так, із цього навіть угля не впало. Другий.
О, є. Іди уціть. Ха, є. Значить, треба мені ще лишек єден. А, точно, там був ще один. Там був ще один. Гінде є. Ну, пой сюди. Йой. В принципі, не піло, вже хоч єну маємо. Музику на фоні не чути. Ну, майнкрафтовську музику я і не включав, а ну сяк подкручу. Кажіть, це буде нормально. Або кить буде поголосно, та ліпше збавити. Повіжте, це не поголосно гудьба буде, добре, бо... Ой! Господи. Перебачте, я ся так напудив. Я ся так напудив з того. Добре, мені тут і їхні мечі кам'яні не треба, і задер, айбо... Угля, насправді... Ото круто. Так, добре, туйк сись. Спавнер. Туди ми тепер не йдемо. Ну, спавнер близю. Нам тепер близу не інтересні. І ой. Ні-ні-ні-ні-ні. Пойме тепер туди на зачаток. Може там ще якийсь... О. Слухайте, бавка зачалася роздупляти потихеньку. Зачали появлятися скелетони. Потихи, помали, або зачалися появляти. Йоні, в року, у вас там 10 чоловік прийшло никати? Кампець. Вот тільки люди знали, що в мене є YouTube канал. І всіх тут ні в року налетіло. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, дякую. Так, я там вижу скелетона, між іншим. Гінде. Йой! Так, кюкомош. Там що, сірок проситься в кадрик? Никите, двоє. Як би нам до них добічи? Туйка можеш перелізти. Йой-йой-йой-йой. Десь у мене стрілять. Є. Що? До мене туйкася просять гості. Так, тут маленько небезпечно. Айбо можеш попробувати. Дай Боже, би було ще більше людей, дай Боже. Добре діло на них фермуги на коцках. Здорово, Іване. Та мені раз ферму всього не треба, бо мені треба лиш єдну копоню ще знайти. Йой. Д20. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ферму мені раз не треба. Мені треба раз лише кубом єдного відера собі учинив та й доста. Просто ж ще не туй мерфеля тисі гасти. Порядок. Ще не сі гасти дуже мерфелят. Було 17, ого.
Значить, пішли геть туті, котріся насердили, що яся не поклонив, айно. Чесно, у двоким я послідній раз щось стрімив очей 2 місяці тепер. Доста часу втікло. Ну, добре. Фух, так. Тільки много попаленого. Хлопці, не виділи сте ту нагоду чорного скелета? Я це серйозно звідав. Відера ліпше не бити. Іване, кіть уже говоримо по-серйозному, та найліпший метод бити відера, то його не бити. І щось таке я собі і придумав. Коли у тебе буде 23к, буду чекати випробування. Мені раз реальних животних випробувань доста. Не треба мені ще від Ютуба якісь визви, будьте добрі, не треба. Дуже вас прошу. І так нелегко. О! Косюня ще впалив. Коротше, я вижу генде кюстяка, ми днем йдемо. Йовшку, здоров! Йой. Так, йдемо тепер сюди майна края, бо там був шанс заспавнитися у нових скелетонів, ні? Не вчинити в ендові, бо було все в снігу? Та в мене і не було такої цілі раз. То там треба того. На тот план там треба того сніговика чинити. How about news? Не чуємо. Никите, кіку їх там. Добрі, а як би мені до них вилізти, а ватюби вони злізли? О, я знав. Тут десь мож якось... Це не мож? Вони поскачуть від мені? Поскачуть. Добре. А як других приманити? Там їх десь 4 було, ні? Пой. Все, із цього так ніч не впало. Сятив бися. У Ютуба є перевірка на підписників. Було майже 24, а тепер 23 400. Так люди ся відписують, а може якісь мертві аккаунти ся відписують. Я не знав, як то фунгує. Чесно повім, я на то не експертош. Усю YouTube аналітиці я ся знав не сильно. Єно, що я можу уповісти, ож я дуже шкодую, що в мене на YouTube не є тільки часу, бо я хотів. Бо я би хотів ще щось інтересне пострімити, забавити, а встигав лише тільки кілько встигав. Значить, послідній стрім у мене був коли? АДК. Йой. 2 місяці тепер. Перед цим. Ну добре, пойте, хлопці. Тот десь пішов у долину, чого? Йой! Йой! Так, це вже даже помного. Поєнно, хлопці, поєнно, ано! Поєнно, я казав. А й так мені дали не один тот.
25 година за день не поможе. Я ти кажу чесно. Мені би і 30 було мало. А десь ми з жоною сиділи, лечили, та налечились ми, аж мені треба 11 моїх клонів, бо мусти я все, що хочу. Джек Хокер, здоров. Як се маєте? Джек Хокер. А сі можуть від мені перейти? Не можуть. Це можуть. Як би ми то вчинили? Все супер. Фосо. Сяк би най було, не? Пайроні. Пайроні здоров. Вас я видав не знав. Ну, увидня. Поладився спаунрейт. Видите, ось уже скелетонів більшося появлять генич. Уже не нула, айно. А то на зачатку було дуже чудно. Ми тут я чайкіко. Десь минут 20 ми бігали, не виділи ми ані одного скелетона, ні? Десь минут 20. Мені ся так видить, що просто помного мобів було домак заспавнених зад мене. Та просто новіся не спавнили. Та просто ся нові не спавнили посперед мене. Та й готово. Ож айно, треба було побігати та побігати у другій чанки, аби ся задеспавнили другі. Тепер так і вчинимо, айно ж. Відбігаємо до маку другий чанк на крайчик, а там тепер кобу задеспавниться, заспавняться нові. Що там по Наруто по-русинськи? Озвучки раз не є, помалості задонатили оводове. Текстом є перві 16 епізодів, ну, з титулками. О, господи. Не пуження так. 100 гривень донатний кешбек. Донатний кешбек? Здоров. Якраз за тебе говоримо. Кажу, ось, ну, не наметали ти доста, обись озвучив. Перший епізод є... та де перший? Є перших 15-16 епізодів готові з титулками. Ось фактично матеріал потовмачений є, треба лише озвучити. А бо озвучка в то діло непростоє. Або то вчинити файно, квалітно, з тим ся треба насидіти. Я навіть не пробував зачинати, які чесно. То треба як мінімум 2-3 людей, бо були іншакі голоси. О! Є! Порядок. Тепер порядок. Назбирались ми все, що треба. Успіх, справді, єден у ще дома, та я теоретично із цим мав закриті потреби. Пише то Сушанідзе, це якся пише Суханідзе. Но за Vintage Story. Vintage Story у мене є, я її бавив, я за неї чинив таке introduction відео, аж мені ся дуже полюбила. І я би хотів по ній теж вчинити летсплей в скорому часі. Просто що на то треба час. А у мене сесії пару місяців тепер дуже загружений, та я не можу навіть закрити ті проекти, які я вже зачав. Айно, ось до Vintage Story ми ще дійдемо. І я 100% безумно направду буду чинити по Vintage Story якийсь летсплей. Айбо не нараз, бо не встигав. Я хочу раз і все закрити, а й все би закрити, та мені треба що? Мені треба якраз побити відера, та й в принципі все. Я ніч такого другого великого разу і не планував. А або побити відера, я якраз уже знайшов дві
2 копоні, єдна в ще дома, та можемо помаленьку планувати. Треба ми ще лише пчол нафармити, та й желіза. Треба ми ще більше желіза. А це буде озвучка Скайріма по-русинськи. Видав раз ні. Там помного з тим роботи. Я єден тільки не витягну. Я би радий, бо то треба чинити. Ото рахуй, окрема робота. А у мене закид є одна робота, та я не можу чинити 2 роботи нараз, так? Айно ж. Веселося зазвідати, весело собі пофантазувати, акі би сяк, бо не все з того, що ми собі напланували, та станеться. Так, а як мені ся вертати домі? Я видав десь сюди, мав іти. Треба се якось буде позначити путь. Треба се було якось позначити путь. Це... Ото мені туди, айбо... О, я прийшов. Я насправді прийшов. Секунду, треба мацура випустити, це супер важно. Так, що тут пишемо? По Vintage Story можеш робити стрім, а далі з того стріма робити нарізку на летсплей. Мож, або я так робити не буду, у мене ся так робити не получать, я так робити пробував. Я коли чиню стрім, то я бавлю по-іному, і я не можу одночасно, я не можу взаємно накручувати, пущати стрім на вон, не можу пущати стрім на вон, та й в той самий час уєнно записувати відео. Просто фізично мій комп'ютер такое не потягне. Так, сегет. Могли би якісь ентузіасти озвучити Skyrim? Могли би. А не є озвучка по-українськи? В принципі, інтерфейс по-українськи є 100%, або одно діло інтерфейс, а друге діло озвучка, направду, там дуже много всяких діалогів. Туй. Сегет. Сісіточки теж гет. У мене туйточки? Це не туй. В принципі, туй вони теж треба. Так, сесе. І кюстя десь у другого бока може буде скласти. Я не знав, де в мене кюстя лежить. Видав десь туй. Айно. Туй щось таке є. Та й туй у нього щиточки були. Добре. Значить, копоні туйсут. Єдна є. І ще 2. Не знав, де їх діти. До того часу, як треба буде... битися з відером. Так, можеш перевдіти ногавиці. Між іншим, никайте. Побили ми такої гет ногавиці. Пак золоті, що там з них? Там міцності немного. Я розумів. Так.
Все можеш сюди. Та й можеш мою любиму курочку взяти. Курочка, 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 курочка. Добре, значить, угля мав. Никайте, яка ситуація? Треба поникати, кілько у мене желіза. Треба поникати, кілько у мене накопаного желіза. О, у мене є 2 штовси блоків. Значить, мені треба ще... Там, кі добре тямлю, треба 2 з половкою штовси блоків, так? На що збірка? Не порозумівим. Здоров, Митю, між іншим. Айно. А щося звідаш? На що збірка? Так, всі стріли будуть лишні. Так, помного всього хочу. Помного всього хочу. Треба мені, значить, желізо, і треба мені ще наплодити пчолу. І на сьому конець. Ану, ту і міцність, а це є у мене чекан із фортуною. Є, але сись. Чекан із фортуною. І тут у мене ще 3 такі запасні. Донація на що збирати? Ще сам не знав. Там тут і 240 гривень лежать уже б'ю знає як. Минулий рази, коли стрімивим та збиравим дещо, ну, та замітувавим на фронт цим борам. В основному майкове, знаєш. Кавкове. А тепер, не знаю, якся там набере ближе до 1000, от щось таке, та кудись завержу. Раз не мав на що. Добре. Візьму собі ще якийсь запасний чекан. Гавать можу і сесі просто скапчати. У мене тут ефективність та міцність. Тут ефективність та й фортуна. Кітісі 2 скапчати та буде дуже поранний чекан. А сесь може ще відкласти на то. Пойме якраз так і попробуємо. Де ми є наковало. Ану, кіт, я попробую скачати сесі 19 уровнів, то много. А кіцяк, та лише 11. Добре, мав чекан. А ще з собою якийсь запасний це брати? Не брати. Можеш з собою ще взяти тичок. Та йдемо під землю мало ще накопати желіза, бо мені треба більше. Треба 2 з половкою штовси. Це ти не знав, це в майні можеш окреме секретне досягнуття, треба викликати візера в себе в хижі. Ну, поки як? Ну, здається, всі знають. Калабішка Андрій пише: здоров, що би може такого інтересного в Майнкрафті чинити? Та много чого. Не кажучи, що вам все любить. Ні. Мініся, наприклад, любило просто щось строїти. Я не просто так узяв та упалив той, але цей замок. Він це мені дуже полюбив, між іншим. Не чинив їм конкретної Не чинив їм конкретне відео за те, як я його строїв, бо я його строїв по інструкції, яка вже є на Ютубі, та, ну, нащо її повторяти крок у крок, айно. І з того, що я до нього додумав сам, то хіба що сись рів із лавою, та й сись мостик такий. Знаєте? Ти якось як переходиш, а далі мостик закриваш. Все, не можеш зайти. Ну, бо ушитко друге, в плані планування цього замка одну, тут, ну, таке плюс-мінус гетам було за інструкцією. Я аж читаво щось свого не перепридумовував. Ну, та кіть вам буде інтересно, то я пак завержу в чат, бо все доста популярне на інтернетове відео, я би так оповів. А ми що чинимо? Ми йдемо копати желізо. Йдемо копати желізо. Треба ми на ще взяти якогось дерева. На точки, убимся чинив ще факлі. Айно. Сяк. Добрі. Щось може було вилишити. Ножиці можеш вилишити. Яке таке поранне у мене поле.
Тут у мене тут поле сокотять пужала. Сякое в ньому. О, у мене є колекція ціла пужал, ви і не бачили. У мене є сякое пужало. У мене є, але никайте, сякое пужало. Качает, пау, біч, мазафака, струє, є, пак. Митер 5 євро із международним жунським праздником. Дівочки, з праздничком, Митер вас поздоровив. Я подкапчуся до всім поздоровленням, дарю вам пужало і сесе, і ще в ній є сякое пужало, котре сокотить нашу пшеничку, і ще в ній є даже сякое, і це майсяточне пужало, яке в мене є, никите, яке файне. Парада. Ну, сякі в несуть пужала. Та що, ідемо під землю ще маленько накопати желіза, та й в принципі ми будемо готові до того, аби бити відера. Я не знав, це я його буду хотіти бити на стрімові. Видав айно, то добра ідея. Ото добра ідея, бо то значить, що мені треба буде з вами договорити, аж коли то буде. Ну, тут ми на висоті, на 15. І треба нам придумати, у котрого бока коплеме. Там мені ся видить була вода. Айно. Там вода. Того бока не йдемо. Кіть у того бока не йдемо, то йдемо у другого. Які конкретно нові снапшоти? Там, де вони подобавляли листя, іншакі корови, іншакі кури, айно туті. Затутися звідайте. Кітяйно та відівим, но самим не питав своїми руками, айбо відівим. І рахую, що, ну, доста інтересна задумка. А це що тут таке? Ага. Все, поняв. Я копав усього бока. Гей, та йду я желізо. Та й ще щось, що мені ся не любить. Ну. Щось я докивац... Якийсь чудний шум був. Щось я докивац снапшотів, та мені ся любить, у котрого бока кивав ця моджанг із цим контентом. Ну, воно визират не піло. Та й плюс люди і так доста часто кладуть собі шилиякі датапак, не датапак, а текстурпаки з всякими іншими коровами, звірками, айно, значить, ми видимо уж у аудиторії на то якийсь запрос є. Та й все мені ся видить, ну, нормальний крок. Бо все помінять і то, як і я буду щось бавити, айно, бо, ну, в мене теж будуть корови, в мене теж будуть кури, що б не бавив. Бо із послідніх апдейтів, що там було? Наприклад, цись такий trial chamber, айно, а цись. Я там годину побігав, ну, таке, міг і не бігати. Мені не було он так інтересно. Воно не було он такої інтересного, як я чекав. Там ні в року всякого лута, насправді, так подумати. Айбо я си то можу і сам нафармити. Мені ся видить, тож воно би було інтересно на серверові, так, де би так цілу банду туди забічи, айно. А сяк якось, ну, такое. А, там ще звідали Пайроні, це є якийсь перекладач на русинську. Не є. Не є і не знав навіть, як би такий учинити, то не така і проста задача. Айно, наприклад, минулого року товмач Google Translate додав був даже 100 нових язиків у список. Айбо між котрими якраз було много меншинових, там
і циганську бесіду були додали, ну, ромську, так? І насправді то не було так легко гися видіти. Дораз попробую об'яснити, як вони то зробили. Вони ці язики не додавали так, як вони додавали перші язики. Ніко не сидів, не контролював, не вистроював тут і шори. Вони вихоснували якраз алгоритми машинного учення, та може так оповісти через якусь бесіду посередника, то адаптовували. І результат вийшов, ну, не дуже фосий, бо я читав відклики, ось якраз, ну, по-циганськи він, ну, не дуже знав то тлумачити. Він колотив поміж собою декілька діалектів, і просто недобрі тлумачив, ну, ось хюсна з того много і не було. І мені здається, тож з русинським, коби попробувалося вчинити, та скорше всього була б руно така лупина. І не никаючи на то, ось у клавішниці гугловській русинська бесіда є вже годами, ото не значить, ось легко буде вчинити тлумач. Що, нейромережа може зробити перекладач на русин? Якраз Google Translate лише нейромережу тепер ото і чинить. Бо вони не могли просто так залегко 100 нових язиків додати. Вони їх додали якраз лише споза того, що то проганялося через нейромережу. Або і кваліта того споза того є відповідно невеликою. Безумовно, воно ся зліпшить з часом, або коли то з часом буде, я не можу оповісти. Значить, станом на тепер, я можу оповісти ось, а чий вони поберуть учинити тлумач по-русинськи, коби хотіли. Або раз не вижу причин, чого б він там ся мав появити сам від себе. Коли буде слідуюча пачка, слідуючих 100 язиків, коли будуть домітувати, тоді будемо гадкувати, це буде там русинська бесіда, це ні. Ні? Ну, а ми доходимо до кінця. Ми доходимо потихеньку до того, до битки з відером. Чесно, мені маленько страшно. Я не знаю, як наскільки успішно мої пчолки справляться з задачею. Хоп, желізко. Тебе ми іпін і глядали. І то вже 5 годин. Ні уроку. То значить я вже десь 2 години стрімлю? Це кюко. Ну, туйня десь має писати. Ага. Годину і 45 минут. Ну, десь так і є. Десь так і є. Ну, що з желіза вже ми знайшли. Дуже шиковно, дуже шиковно. Ото лише вдяку фортуні. Ну, а за снапшотися говорило. Отось зачало було із псів якраз. У якій версії? У 1.20.6 дали були псів, варіації вовків. І я тому був дуже радий, бо я якраз туди дуже активно клав новоселицю. І я хотів, аби у двірцьові у людей були інші пси. Я ся був тому дуже зрадував. Я туди був обновив новоселицю на 1.20.6. І пішов їм глядати, по карті був всяких нових псів. Туди їм теж стрім чинив. Ацякий тепер. І то було дуже весело. То було нелегко, бо дуже далеко мені треба було путювати за чорним псом. Там була якась бага генерації. Ну, не генерації, була якась бага спавна, ось тут ті чанки, які в нього були прогружені вже перед тим, та чогось спавнили були раз лише білих псів. Або за чорним псом, ото мені треба було йти у ту стару смерекову хащу, знаєте, там де великі смереки, де каміння.
І то забрало у мене було доста часу, то було довго. І що їм щось 6-8 тисяч блоків від бази би знайти. Або знайшов їм був чорних псів, та привів йому на оселицю, та й порядок, та й мав. Ну, і тепер така ситуація буде айно із коровами, з вівцями, з курми. Ну, з вівцями не на тільки, бо там у них був обставується інакі, просто по барвах будуть це іншако спавнити, як перед цим було. Просто поміняться гибо баланс, айно. Так, не по... Ага, добре. Так, спокійно, медитативно, не? Не напряжно. Треба би каміння поумітувати дораз. Ну. Кампець так непривично. 2 місяці нічим не стрімив, я в шокові. Був маленько зайнятий, ну. Не ось я тепер менш зайнятий, бо треба щось чинити. Треба щось чинити і вам, Туйка. Бо я зайшов в штимування Ютуба, а Туйка ніч. Проникувань не є, відео не є. Думав, все шкода, треба вам щось інтересне придумати. Низько хоч показкуємо маленько, не? Приладимося до тої битки з відером. Та що? Та направду, мож то вчинити буде на стрімові. Бо була, мож так казати, жива реакція, айно. З того пак зріхтувати якось майкуртове відео, ж якісь ми забивали відео. Ну, а далі... А далі я пенсі планую потихеньку запирати сесе, запирати сам летсплейний світ. Там що таке? А, то я там копав. Запирати сей летсплейний світ і починати якийсь новий проєкт. Бо тут, в принципі, що м хотів учинити, у тому би вже учинив. Обсталося, айно, лише таке велике. Обстався відер та й маяк. Чинити якісь мої грандіозні проекти я той раз не вижу смисла. Та й думак, є думка, може... О, добрий вечір. Та й думак, є думка, може зачати пак летсплей у якихось... А вать у якихось модифікованих версіях, а вать у майстарих версіях поникати. Ну, з чимось такимся забавити, бо... ну, у мене вже перебор по каміньові, я так вижу, ні? Іду я то помітив камінь. Ну, та що б хотів казати, треба буде попробувати щось таке май забавити. Такое, цікое. Там дощ паде? І гроза. І в року. А ну, нігде ми тут блискавиця не вдарила. Раз, нет. Між іншим, никайте. Недерак не гасне. Запалений недерак не гасне під дождем. І сам не знав. Або, в принципі, і ватра не то-то. І ватра не гасне під дождем.
Та то такое. Сохраняти постройки? Ож як? У мене з 2012 року мапи лежать. Вони баговані на нових версіях. Ага. Лише постройки сохранити. Та є. Ну, мовчано такого не є, наскільки я знав. Мовчано такого не є, наскільки я знав, Айбо можеш просто копірувати чанки, наприклад, у другий світ. Я таку утиліту основав. Воно фунгує, можеш копати, не копати, господичку, можеш склонірувати собі чанки. Із старого світа у новий, кіть дуже треба. Та моджанги то тобі не дають, та й я не знав, як би вони то реалізували, насправді то дуже непросто. Або на то є інструменти. Бавиш у Space Engineers. Не знав, що то таке. Ну, догадувався, що би то мало бути. Но я такое не бавив. Та навіть не модами, а є просто утиліта, ти в ній відкриваєш свій світ, який окремо, ну, як Photoshop. Вибираєш там просто чанки, які тобі треба, і копіруєш їх у другий світ. Все. А я не вижу реального сценарія, аби моджанги такое додали. Ну і це не то та фіча, яку треба простим бавлячам. І це треба якимось контент-мейкерам більше, як простим бавлячам. Простий бавляч в основному рідко коли виходить за рамки одного світа, або двох, наскільки я розумів. Не є такого, що ти создаєш собі 15 тисяч світів, там то пробуєш, там все. Більше на людей не бавить Майнкрафт так. Більше на людей не бавить Майнкрафт так, як я його бавлю. Та й домак я теж починав бавити досить специфічно. Я бавив з цимбрами на серверові, на коцках. Та й все. У мене навіть локального світа свого не було довгий час. Та й ніч з того, що я на тому серверові построїв, я би не хотів собі кудись переносити, таки чесно. Та такое. Я не вижу, кажу, реалістичного сценарія, аби моджанги би хотіли такий якийсь функціонал домак мати. Ей, коплемеми угель. Треба ми усе забирати, це не дуже. В принципі, можеш. Що готуй лишати, ні? Кому? Starmate? Ні, таку не знав. Я, не дуже ся в іграх всяких розумів. Правду уповісти. Так, це що за локація така? А? Чудна. Йой, це мені тепер лиш усложнить добування желіза. Витить на наш чекось буде падати.
просто каче, Здається, так напудив. пау, біч, мазафака, струке, є, пак. Варвара 500 гривень просто від Варвари Боровик. Варвара Боровик, не знав у кого ви така, айбо дуже вам красно дякую за 500 гривень. Дуже вам дякую за 500 гривень. Тут і гроші підуть комусь на Хосен. Не мені. Я найду кому би то саме й пригодило. $500 гривень? Ого. Кампець. То великі гроші. То великі гроші. Тим більше якомусь такому незнамому персонажу Геміні. Йо, я би щось тут так не лізав. Мені тут ніч не треба. Учинім никайте як. І все ми раз закриємо. І йдемо далі всього бока. Нам фактично треба ще просто знайти піціцько желіза. Оверко ракета. Давно нас з Варвару никаєте? Дякую, дуже дякую. Я, в принципі, не так часто стрімлю послідній час. І буду старатися стрімити маленько й часто в будучному, бо мені всяко інтересно. Інтересно ми покаскувати з людьми, щось пообговорювати. О, наприклад, Джек Хокер каже за StarMade. Що то за бавка дома? Кажеш, такої Майнкрафт у космосі. Айбо ото мало про що говорить насправді. То що воксельна бавка? А я можу на секунді загуглувати насправді. Як то StarMade? Ага, ти такий воксельно складуєш собі корабель. Я поняв. Не по темі майну, або як говорять руснаки з Воєводини, вони говорять по-панонськи, по-русинськи, ну то можеш казати своя окрема бесіда. Є таке. Так і говорять по-воєводинськи, по-руснацьки. Ось не так і у нас. Ото фактично можеш казати своя окрема бесіда. І то не фігля. Бо у них і на одну голосну менше геу в шитких руснаків, і у них не повноголосна бесіда. Фактично, то та група діалектів, на котру заклалася панонська руснацька, ото ближе до виходнярських діалектів словацьких. Так і є. Ближе як до мого діалекта, наприклад. Та не позираючи на гиби народову деномінацію, руснаки з Воєводина мають бесіду ближу до словаків виходняр. Сяк є. Хоп, золото. Ого, і все інтересно. Так, як би то вчинити?
Я там ніч не можу прокопати, такої гиби там не є того. Ну добре, а кіть ми так заблокуємо. Нормально буде? Нормально. Все, не потече догорі. Добре, нормально. Всяк може жити. Всяк може бавити. О, желізочко. А ми руно туй за тобою. Ми туй руно за тобою. О, півштовса немного. Так, ні, то ліпше загуглувати, бо я собі придумав, ось мені треба 2 з половкою блоки желіза. Так, Майнкрафт, Бікон, кілько треба блоків на максимально велику підставку. Ага, 4 уровень, 244 блоки. То 3 штовси плюс... Що? А, ні. Single Beacon Pyramid. 4 уровень, 164 блоки. Ото 2 штовси плюс 36. 2 з половкою штовси. Добре. Я нормально, значить, затямив. Значить, я нормально собі затямив. То в мене вже 2 штовси є, і тепер якраз іще довнажу. Ще мені так і много треба знайти. Мені ся виділо, що я цей блок земли викопав гетбов. Так, що пишете? Мігалю, підкажіть. Це правильно розумію, що русинська, та так, як говорили на Русі. Ні, неправда. Це неправда. І тот факт, що наша бесіда називається так само, як теоретично ще донедавна кликалися ушитки русин, айно, значить і українці, і білоруси. Або то не значить, ось моя бесіда да як ближа язикове Київської Русі, гекой українська. Це, я не знав, ко такий міф почав поширювати, ось гиби русинська, то якась, древня, законсервована бесіда, це дурниця. Русинська, низька, то модерний язик, руно такий, як він є модерний український. Це язик, котрим говорять люди, які тепер живуть. Не якісь прадавні... і це не можеш рівняти з латинським язиком, бо то мертвий язик, який є неподготовлений до того, аби ним говорити на теперішні теми. Русинський не такий. Русинський є модерний язик, котрим говорять на теперішні теми. По-русинськи говорять за погоду, за комп'ютери. По-русинськи пишуть літературу низько. А що йде до того, як він відноситься до язика Русі, там треба розуміти, що на Русі теж говорили по-всякому.
і було два великих наріччя – Поліське та й Галицьке. Модерна русинська скапчена лише з наріччям Галицьким, з наріччям Поліським не скапчена ніяк. То, що ви тепер розумієте як українську бесіду, ото фактично дітина того поліського та й галицького наріччя уєнно. А то, що ми розуміємо як теперішню русинську, ото лише дітинка, можна так казати, галицького наріччя і з деякими вкрапленнями ще других вливів, наприклад, волохів. Айбо, і це не є якась стара законсервована бесіда. Коли люди кажуть це, та вони в основному хочуть учинити референцію до того, ось нинішня русинська має якісь такі риси, які відмерли у українському язикові. І це правда. У нас є деякі риси, які відмерли в українському язикові. Як, наприклад, відмінювання часослова «бити», слобідна частка «ся» у глаголах, котра літа деюся хоче. Айбо в цей момент люди забувають, а ведь просто не знають, ось українська має архаїчні риси, які пропали в русинську. Та що виходить моїм никанням українська то архаїчна бесіда, бо там є, наприклад, коли ви кажете рукою, та ви хуснуєте стару слов'янську форму через ою. А в русинській бесіді відбулася дейотація. Випала послідня голосна, я кажу рукою. І це спрощена форма від старої форми рукою. Значить, але нараз я вам знайшов рису в українській, яка є майстара, як риса в русинській. Та просто так ся стало, аж в русинській модернізувалися єдні риси, а одмерли другі. А в українській бесіді то сталося не так. Та й все. Чого русинося кличуть русинами? Бо в основному з-поза церкви. Я би так уповів. Історичний контекст того многом майширокий, айбо русинами, а вать руськими людьми себе кликали вірники виходного обряду. Айно люди, котрі ходили у церкву виходного обряду. Колись ото була православна, можна так казати, і греко-католицька церква теж. Кликалися руськими, кликалися русинами. Далі білоруси, мацкалі, українці придумали собі нові називки, аби якось уділитися один від другого, а у руснаків не було потреби придумувати собі нову називку, бо ми вже були уділені географічно і не було, просто не було тої потреби, та мися просто обстали при тій самій самоназві. Руно так сталося, наприклад, у словаків та й у словенів. Бо ми знаємо, ми всі єсме слов'янами, так? Ми всі колись так себе називали, і далі попридумували собі, люди були якісь нові називки народні, аби один від другого якось удрізняти. А словаки та й словени нову називку собі не придумали, і так і обсталися при просто, можна так описати, що вони дотепер просто кличуть себе слов'янами. І все. Можна так казати, що у руснаків дуже похожа ситуація до цього. Ми просто не придумали собі нову називку, бо в тому не було фактичної потреби в момент, коли треба булося, може так оповісти, якось наочно протиставити комусь другому, та тут і другі люди вже собі придумали були нову називку, та й все. А значить, то мацкалі, та й українці, та й білоруси.
Да, як так? Так, щось ми немного желіза низько знайшли. Могло бути більше. Я би так казав, що ми цей стрім дораз будемо кінчати, тому що ми підемо ще наплодимо маленько пчол. З того зачав, тим і кінчу. Я не знав, коли буде слідуючий стрім. Дуже надіюся аж на слідуючий тиждень, або не можуся обіцяти, бо буду мати много роботи. Та не знав, чи буду мати сили. Бо дуже важливо не просто прийти пострімити, а й аби на то касковання були сили. Айно, щоб у мене була дяка просто з вами говорити. Аби було файно, аби було весело. О, желізочко. Є, бой. І ні в руку. Кампець, такою півштовса на одному місці. Ну, всяк би ся бавило, не? У продовження до вашого вопроса, Максе, ось вони ніч не мають общого з Русю. Ото, як оповісти, фактично, тут і люди, котрі кличуть себе русинами низькі, а й карпатські русини, так? Ото люди, нащадки мігрантів із в основному Галичини, десь 14-15 сторіччя. Туди були основні хаби такі. Ну, фактично, то та міграція почалася була ще з 12-го сторіччя, так? Но активні фази були в 13-му, 14-му і підсіцько 15-му. Там було, градаційно, то не було такого ж, один раз люди прийшли та й готово. Люди йшли стільки годів і дуже градаційно розселялися, або сталося також, що вони стали географічно удорваті в тих міст, відки вони прийшли, і стратили так, це що за місто? І стратились поза того і якісь культурні контакти. Бо просто челядь не могла перебігати Карпати, просто би покаскувати з цимбурами з того боку. Фактично, якась комунікація була в основному релігійна, там попи наші многі ходили вчитися кудись у Галичину, та й такое. Айбо того було, помало, аби усокотити якийсь аж дуже твердий культурний контакт. Так, що це за місто таке? Туди я тепер іти не хочу. То дай як другий раз. Я тут лише желізо глядав низько. Господи. Кукс 50 гривень менше, ніж 3. Менше цим 3 що? Я поняв, там символ тот. Сердечко. Дуже дякую за 50 гривень. У ті гроші комусь підуть на Хосен. Кампець, я зайшов пострімити, ви мені гроші даєте? Я в шокові. Дуже дякую, то я раз не чув, щоб я ті гроші якось заслужив. У мене тут якийсь історичний лікбез. Кампець тут озерище. Вау. Ого.
Ні в року. І все кіть прорвати, та туди все попливе, затопиться, все, ні? Так, обом лиш не загубив вид кіття до макі шоу, ану. Там іще желізо. Сам якось профітькав. Йой. Не тече. Так, гінде ще желізо. А бутуся видався, все посипле геть на хмари. Ну, як би вам на це відповісти, Максе? Много ко так рахує, бо лише така картина транслюється нашироко, так? Никайте, яка ситуація? Суд люди, котрі справді суд сепаратистами. Да, котрі з них, при тому ще суд русинами. Айбо це і все значить, то, що шиткі русини сепаратисти? І, ну, задумайтеся в значення цього слова. Хто такі сепаратисти? Люди, які що роблять? Та й чи це слово є якимось автоматично поганим, пюлем? Від чого то залежить? Що то за люди? Хотів і страфити на зачаток стріма, або заспавісь. Я вірю, ож у цих словах суд слова. Воу, як засипало. Ні в року. Я кой вербов оглашку, ж зачинав стрім, та я десь за 10 минут зачав був стрім. Ож по графіку. То було в час. Добре. Що там хотів ще казати за сепаратизм? Кіть ми беремо ож сепаратизм, ото проба відділитися у якоїсь окремої територіальної, у якусь окрему територіальну єднотку, в якусь окрему державу. Кіть ми за сякої визначення говоримо, та русини в більшості не сепаратисти. Такого просто не є. В свою більшості руснак, ну, доста законопослушні люди. Ну, кіть не рахувати якусь там всяку дрюблю, ну, якусь там, не знаю, що б хотів казати. Когось продав домашнього вина, з того податки не заплатив, айно. Кіть не рахуватися кого, ну, в своїй більшості руснаки не сепаратісти. Кіть руняти та поміж жителями Луганської, а Донецької області може є більше колаборантів, як у нас. Та не просто може, а й 100% їх там було більше. Та я би казав, що буде безчесним обзивати усіх руснаків сепаратистами спозад, там, не знаю, 3, 4, 5 людей, котрі справді публічно виражають своє бажання, кажуть, що «Йой, Україна недобра, капчаймося від Мадяра, мабуть, там, не знаю, від Росії». Такі люди суд. Айбо кого-то такі. Там якийсь условний Петро Гецько. Я за нього не голосував, я його нікуди не вибирав, що то за пуцош такий, чого він за мене має говорити, айно. А на другого боку в нас є, наприклад, Віктор Янукович. Віктор Янукович – українець, колаборант, айбо він був законно вибраним президентом, ні? Айбо я не кажу, що кіть Віктор Янукович був колаборантом, та значить усі українці недобрі, бо він був українець. І це глупа логіка, айно? І це проба звинуватити людей спозад просто асоціативності. Айно, він теж був українець, а значить усі українці недобрі. Це глупость, так не може чинити. Руно так само не може
в общому говорити якось за руснаків, що ой, руснаки не добрі, бо я виділа одного на тіктокові написати злий коментар. Ну, так не фунгує. Кампець. У що переріс цей стрім, не? Було мовчки бити. Так, у мене тут ще... Туй та й туй. І то буде... Так, раз, два, три, раз, два, три. Бо у мене ще... Ага, у мене ще й золота. Так, раз, два, три. Сяк. Ну, кілько в мене є желіза. Разом із цим. Немного. Не застанемо. Так? І, бо не застанемо. Ну, треба ми там 36 іще. Значить, 2 штовси плюс 36. Так? Да, як так там писало. А ну, най ще раз відкрив тут Вікіпедію. Айно. 2 стаки плюс 36 іще блоків. Так воно і є. То в мене 2 штовси вже є. Та й ще мені треба сюди 36, та й буде якраз парада. Йой, так мися щось щикат. Ну, там є... А чого воно таке чудное? Такое, гейби... Ага, і це, коротше, і це я вижу гейби скло, а за склом я вижу ту гору, айбо без тумана. Якось дуже по-чудному рендериться це із Distant Horizon. Ну, та що, за желізом ще треба буде один раз іти. Кампець, я вже не беру говорити. А за желізом треба буде ще раз іти. Бо я то вже низько не потягну. Я ся тепер верну сюди. Та ще маленько помножу пчол. Буду їм давати косички, найся люблять. Так, а ну. 2 минути я лиш водички си принесу. Ну, та добрий вечір, зась. Що пропустив? Щось я тут стало, доки мене не було. Лиш не кажи, то ж нич. Так. Наклавим ту фінджів до блуду. Ну та що, та йдемо маленько то. Олександр Ковач. Когось знайомий.
Мигалю, як думаєш, це стало більше челянику, що кажуть за СРУ з 2001 года? Не є реально тут порахувати, я не можу цю тему коментувати споза того, бо перепис 2001 года теж був нерелевантний, на то було много причин. І тут і 10 з копійками тисячі людей, що там записані, то теж не є правдива цифра. Бо і тоді люди писали хоч як, люди не знали, що можна записати руснаком, а записалися руснаком лише там, де проводилася якась комунікація з людьми, ось може будеся записати руснаком. Та я не знав, це стало їх більше. Коби тепер провели перепис, та видав, записало бися більше, або то не значить, що стало більше руснаків. Бо туди записало бися має много людей, коби люди знали, що можна записати. Така контрінтуїтивна інформація, або всяко воно є. Бо аж по сей день Донецьк люди в основному не розуміють, чим відрізняться їхня народність від їхнього громадянства, ось то два, ось то не одна ідентичність. Люди ся тим в більшості не задумовують, доки мають з чим другим талантувати. Коли ти баба каже, що були туй чехи, пак стали мадяри, а пак стали ми українці. І це явно баба говорить за своє громадянство, так? А не за того ж, якого вона народа. Пак... Добре, це тяжка тема. Можемо її маленько покласти на паузу. Ми низько тут бавимо Майнкрафт. Ладемося бити відера. І так дуже у непростий час живемо. Все що? Помала пасіка, пак лише розростаємося, Мені майвелику і не буду чинити, бо і так на умирання. І так на умирання, і сі пчоли тут довго жити не будуть. Політичний етер. Я не планував бися так. Я не планував бися воно так обернуло, перебачте. Люди ся почали звідати, а я відповідав. Вже пак думав собі, волівість чіт бити, Мигалю, волівість тихо бити. Іване, у мене вже є план, як я буду бити відера. Все. У мене вже все наплановано. Ото будуть пчоли. Моя пасіка буде бити пчоли замість мене. Все. Все вже натвердо знав, що так буде. І тося вже не помінять. Так, збиратимося зась насіння много, ото би можеш собі ту і такий компостер ще покласти. Придумаюся, як сохраняти хижі. Ану. Можу вчинити щось креслення, якої буде тямити дизайн, ресурси треба буде збирати окреме. Ти розказуєш то як фунгує лайтматика. Такий мод є.
Фактично, у нас є історія того, що колись на зачатку Mojang додавали у павку щось таке, що було модом. Наприклад, тут ті самі такий тивчері. Тивчері раз були модом, і їх пак реалізували Mojang. Айбо ото було давно, і послідні годи такое се не відбива. Послідні годи Mojang мають якусь свою адженду, як вони будуть розвивати бавку, і ніч із модифікацій за послідні годи не було інтегровано. Як ото з командним блоком фунгує? Що ти можеш командним блоком усокотити... Наприклад, у мене є ця коробка. Я її можу усокотити командним блоком та й построїти її командним блоком у другому світі якомусь. Мені се видить, що я можу то учинити лише у межах єдного світа. Бо челянник, котрий тотося звідав перше кавише в чаті, та він якраз навтося звідав аж гиби із своїх якихось старих світів, котрі хишки перенести у новий. А має легко тотося чинить просто кіть клонувати чанк, є на то утиліти. Яка буферизація? Майнкрафт може командним блоком переносити поміж окремими світами будови? Сутуня сумніви, що так фунгує. Що там мої пчоли? Ану. Любіться. Ростіть. Задержка 5 минут. А чи й правду кажеш? Та то доста немало. То значить, є смисл у тому, аби раз за день прийти їх ту й погодувати, а далі собі йти копати желізо, ні? О, слухай, а так можеш так і ту й учинити. Я ту якраз ніч не копав. Вчиню тот. Вчиню якраз компостер. Бо справді стояти тут 5 минут чекати, то буде довго. А може тут собі вчинити таку паралельну баню, ні? Та накопати желіза і туйка. Кемпець. Більше штовс насіння, та й лише два дараби кістяного пороха. Сміхи. Ми копали там, може, наприклад, у того бока.
Капець, там уже їх чути мільйон. Пісконят, гарконят. Йой. Щось це за місто. Просто якась пустота. Який Я в шокові. Такий гіби якийсь аж дуже руною викопаний калідор. Ні? А ну, як би то вчинити ліпше? Може... Від землі не досягну. Ага. Ну, та можу то учинити, але сяк. Все, їх тепер розтручать, ні? Тільки зарвата баня. Я поняв. Та це не просто так такий руний калідор тут викопаний. Хоба. Хоба. Хоба, хоба, хоба. Хоба, хоба. Ясно. Може десь тут і спавнер насправді. Ну тепер хоч понятно, чого їх тут тільки лізать. Все вони фурт подо били. Ай, ну я там собі бігав, вонися, значить, спавнили дотить. 9:20. Ну, прокопаємося такою баню. Класно. Що тут інтересного? Доня. Цетлико то файно. Цетлико то файно. Бо мені насправді лише як желізо інтересне. Моментально лише як желізо. Ну, то я низько мав ні в року адвенчуру. Бивим низький у пеклові. І але знайшов їм зарвату баню, доста файно. Лиш бися ту й не загубити. Так, туйка вода, значить, от і тим прийшов. Ого, щось такої був вже кимось побитий.
Кіко ще буду стрімити, я би насправді вже скоро сохранявся, бо я вже чув, що у мене голос сідат. Я не навик так довго. Так довго стрімити. Ну так. Напослід стрімив коли? 2 місяці вже прийшло. Я просто не беру. Шкода ж так, або так. Та я думаю, я ще десь півгодину та й будуся сохраняти насправді. Ого, як глибоко йде. Повозберу туйка ще желізо, котре я нахожу. А далі піду то-то. Піду ще дгорі наплодити зась пчоли. Та й будемо розходитися помалу. Запаяне золоте яблуко. Оно й все читало. Я такого ще не мав. З нього можеш то учинити? Ого, я й не знав. З нього можеш учинити тот. Як це воно кличе? Мінту на банери. Ну, рецепт мися появив, значить можеш. Так, з чим по пути гіндика видів десь то-то. Желізо. Ну, в принципі, можеш казати, всьому той позасвічував. Никите, більше що з желіза знайшов. Круто. Могло бути ліпше, або сяк теж файно. Бо я ще й не все обникав. Це я лише у одного бока ходив, кампець. Велика баня така. Доста читава. Кампець, дуже велике місто. Та я туди ходив? Сюди ходив, видав? Ні? Ні, не ходив. Це 4 ладочки знайшов. Ту є на, ту й друга, та й першим ще 2 відео. Ні в року. Капець. Дуже велика баня. Такої гіби такої двохетажна. Тут менше інтересного.
Сетлик. Фосо. Гризачка у мене віддав є. А, це в мене і диня є, що є. Тут десь була друга ще, айно. Два діаманти. Круто. Це вже мало май серйозно. А не лише цетлика. Ні, бо гріхся жалувати. Приповно тут було всього. Малий паскудяк. Я чув малого паскудяка. А не ясно де є. Ну. Не є, та не є. Та й хвала Богу. Я не вижу його, значить він не видить мене. То десь там. Я туди не йду. Добре. Це яка висота? Це ще дуже високо. Бо я вже видав, будуся вертати від моїм пчолам. Це вже видав такий цілий новий день прийшов. Цілий новий день прийшов. Так, і це на кістяний порох піде. Треба собі відкласти щось май цінне. А і пенсії то-то. Щось лише повимітувати. Так, мені не треба буде і се, і се, і се, і се, і се. Друге можеш лишити. Так, мені пчол треба буде много, дуже много. Чим більше, тим ліпше. Докися будуть ставати, доти їх буду пробувати плодити. Так, всього ще дуже мало. Мені треба тільки пчол, бо у мене так ось починав провисати комп'ютер. Он тільки мені треба буде. Та й не дай Бог, обом якусь не вдарив. Бо то буде катастрофа. То буде просто катастрофа. Ото вони мене уб'ють, та й самі поумирають. Бо мені се видить, що у пчол агр не сходить. Ні, ось тільки пчолу насердив, то вона йде тебе кусить та й готово. Незро, Єгеренко, здоров. Та в принципі все нормально. Дуже хибить час на всякі стріми, видиш. Низько стрімимо перший раз за 2 місяці. Представте собі. Що доста, довго. Перший раз за 2 місяці, Та файно, ладимеся від забивання відера. Це в нас буде забивальна коморка. Ми тільки наплодимо дуже много пчол. І тільки заспавню відра. Видиш, я йому той хрестик такий вилишив. Зайдім. Звон не так файно видко. А от ні, вилізьмо дгорі. Вилізьмо дгорі. Видиш, я тут вчинив такое ось. Тут 2 шорики по 3,
Та й той так маками обхожує, а той буде... Той покладу самого відера, заспав його, та обого пчоли били. Буду видіти, як воно буде. Теоретично, кіть я їх доста много вчиню, то вони б його мали забити саменькі без мене. Йой. А далі буду видіти, може і я поможу. А ви якся маєте? Давно сте до на стрім не заходили? Бо в мене стріма не було, ну. Йой. Бо, господичку, мені низько даже гроші донатили, я в шокові. Треба буде придумати, куди тут і гроші діти. Бо в мене суд гроші. На хот-дог. На сосиску в кістові. Йо, я ся дуже надію, що інтервал до слідуючого стріма буде маймалий. Бо, кажу, я би хотів тут покласти таку логічну цятку, все вже закрити, обим із чистою совістю пішов чинити летсплей по Vintage Story. Бо мені ця бавка дуже полюбила, я її попробував, або, ну, далем ніч не чинив, бо, ну, я вчинив був відео, а далі треба... 4. Так, і все ще сюди. А далі треба щось, коротше, з тим чинити. Або вчинити з того нормальний летсплей, та треба мати мало більше часу. Це видав моє перше забаяне золоте яблуко, а я не пам'ятаю, чим вони ся відрізняють від простих золотих яблук. Бо якось ладив на битку з драконом, то я се вчинив 10 простих золотих яблук, та й штовс золотої моркви, я думав, що все, будуть мене роздирати, що того мені буде мало. А по факту я се пак і не хоснував. Я там, може... Я бо візів єдно золоте яблуко, коїм ся бив із драконом. Я бо візів єдно золоте яблуко, та й 2-3 моркви, та й все. Коли будеш на сервері, буду чинити генератор глини. О, слухай, а я можу тепер зайти? Видав, так буде май логічно. Я можу тепер зайти. Найлиш все покладу печеся. Не ось воно буде пече так і тепер, кіть я вийду з цього світа, айбо но. Що б хотів ще взяти оці? Ага, щиту у мене було 10 непереплавленого желіза. Не туй, а туй. Так, туди-сюди 3. Бо кожний по 20, айно? Та сюди один. Я можу тепер зайти на сервер. І це, видав, буде добрий момент, бо далі не знав, коли буду. Та й туй, в принципі, із цим усьо. Туйкося можемо раз сохраняти. Це то правда, що я держу гідзя в себе в півниці, правда, правда. Він, коли має час, та теж заходить дещо пострімити. Так, дораз зайдемо на сервер. Або і все то. Кажу, я вже будуся помаленько сохраняти, поможу поникати Іванові, що там не так з тою схемою. Зачаровані золоті яблука дають регенерацію, огнестійкий захист від шкоди. А прості? Прості дають точно защиту від шкоди і дають регенерацію. А за огнестойкость не знав. Просто я всякий з голови нараз і не можу спомнити нож. Ось не можуся нагадати, чим забаяне золоте яблуко ліпше від просто золотого яблука. Так, ага, чекайте. Чекайте.
Так. Ага, значить, простое золотое не дає лише огнестійкість, так? Ага, добре. Так, Іване, татуй? Татуй, добре. То мені треба до тебе полетіти. А, можемо, в принципі, із шейдерами. Треба ми щось було от класти. Нендерворчу видав. Можемо летіти диванове. Це в мене спеціально зльотна полоса туйка. Йой, треба було почекати, би се мало прогрузило. Іване, напиши, будь добрий, десь конкретно. Я лечу до вас у тото. У Куртацьку. У Куртацькі куртаки. Там, де виноградник, я думаю, помню, де ото. Там, де у тебе твоя вілла, то тайно. Я ся смів гігець. Не знаю, може ся од нього заразив. А може то в нас, ну, общо таке туй. У сьому, у Золотих Карпатах, у Стріберні, у землі. У нас є накий сміх у всього. О, господичку. Це новий замок. Значить, Винниці маленько майдали. Ай, общий ген. Винниці сюди майдали, мають бути, ні? Все одно. Я десь туй. Це нет. А ну, мені на карті не вкаже. А, це все Винниця, дали мало. Все одно? Все возирад геоно. Я десь туй. Туй вівці. То-то. Іване, найденя будь добрий. Йой. Той вход в метро заблокований. І все возирад гетуті Винниці. Ні? А що там, Нікіта? А що там, Нікіта? Там видко. Щось. Там щось є. Ай, ну і це коцка. І це сервер. Я туй, пише Іван, айбо де є. А де конкретно туй? Все, виспались мися. Ну, Іван каже, що він туй, а де то туй? То видав десь там? А, ні, тує. Ага, все вижуття. Ну, указуй, що там у тебе. Ідемо то. Ні, Коцкий то не мій сервер, я тут просто часто бавлю. Ну, я фактично з цього сервера зачинав вообще віддіти Майнкрафт, можна так казати. То туди нараблялись ми з тлумаченням. Ну ж, хто не знає, там в Майнкрафті є, ну, русинська бесіда майстровання, глядати, ось все воно офіціально в бавці. Та
Обито то як потестувати, та ну, закапчавимося був на сервер сюди. Закапчавимося був сюди на сервер, бо попробувати, а мені ця бавка дуже полюбила. Та можу казати, що я раз бавив тут на сервері, а вже далі я бавив сам у своєму світі. А де є то та махіна, Іване? Капезники, ти парники вже вчинив. Там парадички в нього ростуть, інтересно. А, ти лиш зачинаш? Кампець. Ні, Іване, перебачай, бо я не буду тут сидіти чекати, доки ти зачнеш чинити. Я пак завтра туди зайду. Таки чинив по тій інструкції. По тому відео, що і я чинив, а мені ся видати по тому самому відео чинив, то там є лише один момент, де можна було профітькати так, щоб воно у тебе випльовувало геть склянки з водою. Ото тот повторячений добрий склав. Другого просто не може бути. Чогось ти рішили мачити іменно Майнкрафт? За то насправді розказував Юрко Капац, бо він був ініціатором всього проєкту. О, між іншим, никайте, як класно той габив чинини, аж той без скали, та й вода долі. Доста класно. Фосо. Реально никайте скали. Той, правда, ще би, може, парував тот замохнатілий бурговчак десь з краю, айно. Ай було б ще круто. Що і так шуп. І водоспад такий буль-буль-буль-буль-буль. Йой, перебачте, я ся маленько одволік від того. Юрко розказував, що він много годів перед тим пробував писати в Mojang, повольте нам учинити своє тлумачення, бо вони язики туди дають через сервіс Crodwin. Це Crodwin видався, він називає. Ото така серсама на тлумачення якраз, аж тудися підтягують усі шорики з проєкта. Ото не лише на бавки фунгує, в принципі, там можеш хоч що тлумачити. І на відміну від многих других бавок, котрі лише самі у собі мають тут тлумачення, та Mojang дали Майнкрафт на Crodwin, значить, хоч який язик можеш туди попробувати додати, треба лише, аби адміністрація то согласувала. Та Юрко каже, що він много раз пробував у Mojang писати, і вони йому ніч не відписували, ігнорували його, коротше. А далі пак там у них помінявся був адміністратор того тлумачення на Crodwiнові, та Юрко, попитав шанс, написав їм зась, і він відповів і дав добро. Та й, в принципі, з того ся й зачало. Юрко пробував годи, а чого іпін Майнкрафт, а не якусь другу бавку? За перше, Майнкрафт має популярна бавка у світі, так і з чогось зачинати, та зачинати з Майнкрафта, ні? А за друге, Юрко і сам любив бавити Майнкрафт, та видав легше тлумачити бавку, яку тобі самому любиться бавити, ні? А не зачинати робити над чимось, що тобі не буде інтересно. Бо Юрко, наприклад, дотепер никат мої відео, никат мої стріми, хоч він сам часто не бавить. Наприклад, на сервер, я не пам'ятаю, коли він напослід заходив, або Юрко бавить теж Майнкрафт, Юрко Майнкрафтом ся самим інтересує, та було логічно, що він би вибрав взяти на тлумачення якраз таку бавку, а не якусь другу. Ой.
Ні, Іване, так і тепер лиш будеш зачинати в то класти, я не буду чекати. Я буду йти щось вечеряти. Я буду хотіти їсти. Ну, пак добре, що ти си ресурси напарував. Я йду за їм, пак зайду за годину, поникав, що в тяся получило. Може ти зачнеш класти, то все у тебе зафунгує і має бути, та й не треба тобі буде мої помочі ніякої. Я сяйду десь спрячу. Убиня не заїли моби, кої буду вночі, кіця ненароком заджойню вночі, то убиня не з'їли. Де бамся спрятав? Може до тя в якусь хижу залізти? У стейку хижуся спрячу раз. А пак зайду та кукну, що у тебе. Що там у тебе, то-то. Айбо то-то. Не буду. Не буду чекати, доки то з нуля покладеш. То довго. Ну. На чому ви ся базували, коли робили тлумачення Майнкрафта? Дуже добрий вопрос. Юрко би на то відповів май нашироко, бо в принципі він то все організував, а не я. Но так розумію, що він там маленько балансував між тим, як ото у Керчі заведено, та й між такою маленько май просто народну ортографію можу повісти. З курта ми не взяли ніякий конкретний літературний стандарт на тлумачення Майнкрафта, а й щось нове своє ми вчинили, може так уповісти. Ож єдну ногу на одному стільцеві, другу ногу на другому, то так на шпагатові. Мені се видить, вийшло доста непіло. Добре, я буду раз кінчати. Красно дякую всім, хто низько никав. Ще май красно дякую всім, хто низько донатив. Тут і гроші підуть на хосен, на щось добре. Низько один раз по-смішному був маленько не вмер, айбо не вмерем. Перед тим, як падати в лаву, треба фурт мати у жебі зілля огнестійкості, і буде у вас порядок. Добре, раз майтеся, будьте здорові, дуже надіюся, ож забавимо ще в скорому часі. Все, щасливо. Па-па.